Він, як і мільйони українців, сьогодні починає життя спочатку. Владика Сергій – митрополит Донецький і Маріупольський, двічі переселенець. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну змушений був покинути стіни рідного храму в Маріуполі і рушив до Дніпра. Про історію порятунку та як зараз Владика наближає перемогу України – далі в сюжеті. Життя сповнене добрими справами і новими проєктами. Таким воно було у Владики Сергія до 2014 року. Допомагав людям, які цього потребують. Зокрема, разом з однодумцями відкрив на Донеччині хоспіс для невиліковнохворих. Відкривали недільні школи, але прийшов 14-й рік. Донецьк став тимчасово окупованим. Телімовський, Старобейшівський, Новозовський райони. І нам неможливо було там залишатися, бо або нас вбили, або ми знаходились десь в в'язниці. Ми прийняли рішення, що треба зібрати весь колектив Донецької єпархії і приїхати на територію підконтрольну українській владі. У 2014 році, в вересні місяці, ми приїхали до Маріуполя. У Маріуполі підтримували роботу благодійної їдальні, яка працювала для нужденних з 90-х років. А ще відвідували притулки, зокрема, сімейного типу. По всій Україні ми відкриваємо шелтери для тих жінок, які постраждали внаслідок сімейного насильства. І з 2014 року ми займалися також допомогою Збройним силам України і виконували свої пастирські, архіпастирські обов'язки. Війна застала Владику Сергія двічі, і двічі він змушений був тікати від неї у безпечніше місце. Так, перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну митрополит згадує із жахом. Перший вибух в Маріуполі, потім авіація, потім гради, урагани, потім вибухи крилатих ракет, які прилітали з Каспія і з моря, велика кількість вбитих побратимів, друзів, кров, кров, кров. І мені зателефонували з Національної поліції, потім Служби безпеки, що так звана російська армія і денерівська на підході, і, скоріш за все, що вони зайдуть в Маріуполь. Від храму, у якому правив служба митрополит, не залишилось нічого. Обстріли були і вдень, і вночі, згадує Владика Сергій. Під час чергового його навіть контузило. Тому він вирішив покинути Маріуполь, який став для нього другою домівкою, і вирушив до Дніпра. Буча, Гостомель, Харків, Херсонщина, Запоріжжя. Дуже багато людей почали сюди приїжджати без одягу, без їжі, без медикаментів, опущені руки, сльози. Вони втратили своїх близьких і рідних, свої будинки, свою роботу. Люди приїжджали і брали з собою саме дороге, саме цінне. Це дітей, кошок, собак. Плакали. І от якраз в той момент ми відчули, що ми особливо потрібні українському суспільству. У Дніпрі, об'єднавши зусилля із священиками та небайдужими маріупольцями, створили хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Допомагає переселенцям з гарячих точок, харчами, гарячими обідами та одягом. Каже, коли Україна переможе, долучиться до її відновлення. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».